На 4-му поверсі Соборної райради Дніпра – натовп. Усі погляди на двері в кінці коридору. За ними – відділ ведення Державного реєстру виборців. Більшість людей прийшли уже вдруге чи втретє. За можливість голосувати вистоювали годинами, але своєї черги так і не дочекалися. Спеціально прийшов з Мандриківки сюди, щоб записатися голосувати. Мій батько, мій дід, мій прадід там прожили всю життя. Всю життя ми, наш дім був в списках, а от зараз не стало в списках. Зараз пішов туди в райсполком, така очередь. Мені, я що можу вистояти в очередь 80 років. Мені прийшлося уйти. Третій день прихожу і ухожу. А як вас звати? Мене звати Ольга. А чого вам важливо проголосувати? Тому що у мене муж інвалід першої групи і хоче проголосувати. І ще одна Ольга прийшла змінити прізвище. В реєстрі виборців записане дівоче. В чергу жінка стала за 15 хвилин до відкриття відділу, однак перед нею вже близько 30 людей. Раз на 20 хвилин у коридорі з'являється реєстраторка. Щоразу посилає людей у інші установи. Повинні всі особи звертатись на участки, а не сюди. Наш участок, три рази я була, нікого нет, ніякої інформації нет, номерів телефонів нет, тому я вынуждена приїхати сюди, відпроситися з роботи, відстояти очередь. Участки не працюють. Участки не працюють, будь ласка, звертайтесь. На першому поверсі є окружна виборча комісія. Про робочі графіки дільниць ми розпитали громадських спостерігачів, які відстежують порушення. Виявляється, свій розклад кожна дільниця має розмістити при вході в установу. Більшість дільниць працювала, навіть в цьому 20-му виборчому округу. Але я стикнувся, наприклад, що одна з дільниць, яка розташована в академії при президенті, було зачинено і контакти були відсутні. Це дуже велика проблема. Засобами зв'язку переважна більшість комісій не забезпечена. Повертаємося в Соборну Раду. Тут на стінах розміщені інформаційні листи. Один із них в разі черги радить звернутися до інших відділів реєстрації виборців, які розташовані в інших районах. В кожному районі міста існує такий же реєстр. У інших районах міста пусто, у нас тут все время черга аж до ліфта. Здавалося б, заяву можна подати всюди, без прив'язки до місця проживання. Але за мить цю думку спростовує сама ж реєстраторка. Всі, хто не проживає в Соборному районі, я прошу вас не займати очередь і не тратити час. Там сидить два чоловіка. Вони не в состоянии прийняти всіх людей. Я думаю, що те ж саме по всім остальним районам. Тим часом черга зростає. В ній уже не лише виборці, а й члени виборчих комісій. Кажуть, 23 березня їм оголосили. Документи на реєстрацію всіх членів може подати голова виборчої комісії. Районна рада не наділена такими повноваженнями, щоб приймати такі рішення. Тепер вони кажуть, що три дні назад потрібно було це зробити, а зараз це не можна. Тепер потрібно кожному члену комісії відриватися від своєї роботи, біжати сюди і стояти в черзі і чекати. 25 березня – останній день, коли можна подати документи і заявку на внесення змін у реєстр. Тим виборцям, хто не встиг, лишається одне – судитися. Якщо відділ ведення відмовив або відмовила дільнича виборча комісія прийняття сьогодні цієї документації, можна сьогодні подати позов до суду, і суд до 29-го повинен винести рішення про включення в список виборців уточнений. До суду відправили і тих громадян, що не мають прописки. Особи, які не мають в паспорті штампу про прописку, будь ласка, ми вам нічим не зможемо допомогти. Ці особи звертаються останні три дні до судів і вирішують свої питання через суд. Але насправді мешканців без прописки мали реєструвати саме тут. Умова – наявність довідки, яка б підтвердила – 31 березня виборець дійсно буде у Дніпрі. Довідка з роботи, місця навчання, договір про оренду квартири чи навіть угода з місцевим сімейним лікарем могли стати перепусткою на вибори. Якщо вам і досі не прийшло запрошення, ви не знайшли своє ім'я в реєстрі виборців і не встигли подати папери на включення, терміново звертайтеся до суду. Юлія Бублик, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.